Повітряні кордони з Афінами і Барселоною нарешті доступні для одеситів. Лоукостер Ryanair із жовтня цього року відкриває нові напрямки. Польоти виконуватимуться з Одеси до Афін один раз, а до Барселони двічі на тиждень. Про те, як вплине пандемія коронавірусу на плани європейського лоукост-перевізника, поки невідомо. Кордони до Греції та Іспанії залишаються зачиненими через карантин. Ці країни входили до червоної зони, де захворюваність на COVID-19 перевищує 40 випадків на 100 тисяч населення.